перша частина я коротко розкажу про Український культурний фонд. У другій частині я дам декілька успішних кейсів в галузі якраз музею. Ну і третю частину ми присвятимо саме відповідям. Я думаю, що у всіх багато запитань, як показує практика, до Українського культурного фонду. Глобальне завдання Українського культурного фонду на найближчі 5 років – це не тільки розвивати українську культуру, а і просувати її на міжнародній арені. В цьому плані ми вже розпочали роботу з українською діаспорою, яка буде займатися тим, що буде, скажімо так, просувати найбільш успішні наші проекти, які ми вже реалізували, саме на, в тих країнах, де вони проживають. Тобто ми орієнтовані на розвиток національної культури як всередині країни, так і її популяризацію за кордоном. Статистика заявок та підтриманих проєктів. Незважаючи на те, що щорічно бюджет Українського культурного фонду зростає, зростає також і велика кількість заявок. Тому конкуренція за проєкти, які будуть профінансовані, щорічно збільшується. Тому вимоги до заявників стають все суворішими, і проєкти, які реалізовуються, повинні вже дуже якісно відрізнятися порівняно з іншими. І в цьому плані дуже важливо такі речі, як кроссекторальність, як інноваційність, як застосування цифрових технологій і так далі. В принципі, це не тільки вимога Українського культурного фонду, а й вимога сучасного світу. Це, як ви бачите, це бюджети Українського культурного фонду, вони щороку зростають. І по проєкту бюджету на наступний рік кошти на грант, на підтримку грантових програм не будуть зменшуватися, це однозначно. А також у нас є підтримка Комітету Верховної Ради, тому, можливо, і збільшиться, можливо, навіть і суттєво. Цей рік у нас він рекордний, тому що в цьому році найбільші бюджети, найбільша кількість поданих і підтриманих заявок. Ну і аналогічно ми збільшуємо кількість експертів, які будуть оцінювати в цьому році. Ми теж будемо проводити відбір до експертних рад, тому якщо є спеціалісти, які готові працювати в секторі якраз цифрових, музейних технологій, просимо подаватися в експерти Українського культурного фонду. Це сектори культури і мистецтв, які ми підтримуємо, які ми будемо підтримувати і в наступному році. Як ви бачите, спектр достатньо великий. Ми намагаємося охопити максимальну кількість секторів культури, мистецтв, креативних індустрій і так далі. У цьому році у нас 13 грантових програм. Звичайно, що ми працюємо над тим, щоб покращувати наші грантові програми, спростити заявки, можливо, зменшити кількість програм, розширити якусь підтримку всередині них. Така інсайдерська інформація саме для музейників. Ми плануємо запровадити в наступному році нову програму, яка буде називатися «Культурна спадщина». Вона була в рамках інноваційного культурного продукту програми. В зв'язку з тим, що на неї надзвичайно велика кількість заявок, одна з найбільших, більше тільки на розвитку кінопроекту і аудіовізуальному секторі. Тому ми вирішили, я думаю, що підтримує це і наша наглядова рада, і підтримує там на рівні Міністерства культури і інформації. Тому я думаю, що ми запровадимо цю програму, і ця програма якраз дуже добре лягає саме в сферу музею. Там будуть і лоти і по цифровізації, будуть і виставкові проекти, будуть і, можливо, аналітика по культурній спадщині. Тому для представників музею там буде дуже багато можливостей порівняно із іншими програмами, куди подаються теж якраз представники вашого сектору. Крім грантових програм, у нас є інституційні програми. В першу чергу ми розвиваємо сталість. Сталість – це не про те, щоб кожен рік
отримувати гранти, а про те, щоб допомогти нашим заявникам вийти на часткову або повну самоокупність. Тобто це бізнес-тренінги, це пошук, як знайти меценатів, як співпрацювати з міжнародними донорами і так далі. У нас в цьому плані дуже багато міжнародних партнерів, тому я всіх, хто є нашими заявниками, хто отримував у нас гранти, я думаю, що наші інституційні програми будуть корисними, і ви можете брати в них участь, записуючись саме у працівників Українського культурного фонду, з вашими менеджерами, якими ви працюєте під час отримання грантів в Українському культурному фонді. Тепер коротко про проекти. Ну, ми тут не тільки музейні, і інші проекти, щоб бачити весь спектр діяльності. Тут ми, нас просили показати музейні кейси різні, не тільки класичні. Ось, наприклад, музей Сікорський – це повністю віртуальний музей, в якому вся їхня експозиція, вона знаходиться, якраз вона є цифровою і віртуальною. Також ми підтримуємо музейні виставки. У нас буде, є цілий лот, який передбачений виставкам. Ну, це не тільки музейні, ну, але левова частка саме заявок від музеїв. Тут, для прикладу, була виставка в музеї Івана Гончара, яка реалізовується. Також, як для прикладу, у 2020 році ми підтримали ребрендингову кампанію Хмельницького обласного музею, яка передбачала переосмислення діяльності музеїв, де були брейншторми, де була розробка цифрових технологій, новий сайт, скажімо так, і інші способи, які дали можливість по-іншому глянути на музеї. Музеї у всьому світі розвиваються. Вони, їхнє завдання – стати цікавими, їхнє завдання – стати інформативними, їхнє заняття – бути ближчими до, скажімо так, вразливих категорій населення. І саме в цих напрямках Український культурний фонд підтримує розвиток музеїв. Також інтерактивні виставки, тобто в даному випадку це розробка музейних експонатів, їхніх копій для людей з вадами зору, де вони тактильно могли ознайомитися з тими чи іншими, скажімо, предметами експозиції, експонатами. Також Донецький музей. Це віртуально, це 3D-тур по музею, це теж такий крос-секторальний варіант. І із нового це, скажімо так, проєкт, який вже реалізовується, він фіналізується зараз на етапі звітування. Це інтерактивна мобільна платформа «Музей 3D». Це заявником є не музей, це приклад кроссекторальної співпраці. Це є товариство Skyron, яке розробило мобільний додаток. Я думаю, що презентацію всім бажаючим буде розіслано там. Ви можете зайти на наш сайт. Найближчим часом будуть викладені посилання. Можливо, ми навіть спробуємо це в новині в Фейсбуці викласти, щоб ви могли подивитися. Це додаток, який працює як гід по музеям різним, не тільки, ну, в даному випадку по проєкту, який фінансував Український культурний фонд, це Львівський історичний музей і Державний меморіальний музей Михайла Грушевського у Львові, але це товариство Skyron працює і з іншими музеями. Це не тільки 3D-моделі, це вони виготовляють такі листівки при наведенні його на
програмка при наведенні на листівку показує 3D-експонат і розказує історію цього експонату. Це такий приклад саме крос-секторальної співпраці в музейній сфері. Тепер я коротко розказав, тому що я думаю, що для більшості, можливо, не є секретом діяльність Українського культурного фонду. Тому, якщо є конкретні запитання, які вас турбують, я готовий на них дати відповідь. Доброго дня. Перепрошую. Перед тим, як я дам змогу кожному бажаючому, а в нас залишається достатньо часу, задати питання представникам Українського культурного фонду, у мене особисто питання, яке стосується планів на майбутнє. Можливо, ви змогли би нам прокоментувати, яким чином, наприклад, на наступний рік визначили з пріоритетом, в тому числі, музеї. Чи це приймає рішення наглядова рада? Чи це є результатом оцінки попередніх грантових заявок, які були реалізовані чи подавалися? Яким чином встановлюються ці пріоритети? Чи це, власне, вказівка Міністерства культури, наприклад? Дякую за запитання. Пріоритети, фактично, визначаються пріоритети на наступний рік Українським культурним фондом, його колективом, його керівними органами і затверджується наглядовою радою Українського культурного фонду, за якими принципами ми визначаємо пріоритети. Перше – це затребуваність. Тобто, як я вже розповідав про культурну спадщину, яка для музейників, для працівників музеїв дуже цікава і для людей, які працюють в дотичних сферах. Коли є велика кількість заявок, ми розуміємо, що є попит, і ми збільшуємо бюджети на цю програму і, можливо, її розширюємо. Тобто, в даному випадку культурна спадщина була лотом, а тепер вона буде програмою, в якій буде не менше 3 лотів, які вже будуть ділитися по різним сферам. Тобто, можливостей отримати гранти в Українського культурного фонду для музеїв в наступному році буде значно більше, ніж є зараз. Тобто, крім культурної спадщини, в нас залишається інноваційний культурний продукт, який теж часто подаються представники музейної сфери. А також у нас є такі, скажімо так, нішеві програми, наприклад, інклюзивне мистецтво, є діти культури і так далі, де теж багато проєктів, які так чи інакше пов'язані саме з музеями. Дякую. Добрий день. Я представник Сумщини, Тростянецький, музейно-виставковий центр Тростянецький. Хочу сказати думку музейників, з якими я спілкувався. Чесно, ми дуже щиро вдячні свого часу міністру культури Євгену Нищуку за те, що було створено Український культурний фонд, за те, що він діє на сьогоднішній день. Сподіваємося те, що той бюджет, який вчора вніс Кабінет міністрів зі зменшеними 60% на культуру, ніяк не буде впливати на подальше фінансування. Але як побажання від музейників, в цьому грантовому сезоні був дуже гарний лот «Культура, туризм, регіони», програма «Культура, туризм, регіони», де був лот «Локальні музеї», який, на жаль, поширювався тільки на музеї, ну, умовно скажемо, міста, району, села, селища. Тобто туди не були включені музеї обласного підпорядкування. Не дивлячись на те, що ми міський музей і виграли, ну, в цьому отримали фінансову підтримку, я спілкувався з двома директорами на Сумщині обласних музеїв, то, в принципі, це не тільки Сумщина, це побажання звернути увагу на наступний грантовий сезон, щоб і обласні музеї мали змогу приймати участь в даному напрямку. Бо 90% обласних музеїв хочуть досконалювати свої експозиції. Дякую. Даю відповідь на ваше питання. Програма «Культура, туризм, регіонів» – це не виключно програма Українського культурного фонду. Там у нас є партнери – це USAID і Державне агентство з розвитку туризму, тому ми не можемо одноосібно приймати рішення по функціонуванню
саме цієї програми. В цій програмі також в наступному році будуть і програми з регіонального розвитку у співпраці з місцевою владою. Тому, на жаль, зміни саме в цю програму Український культурний фонд одноосібно вносити не може. Це по-перше. А по-друге, локальні музеї з цієї програми будуть вилучені, їх не буде на наступний рік. Вони повністю будуть перенесені як окремий лот в культурну спадщину і де буде грантодавцем лише Український культурний фонд, тому обмежень вже територіальних ніяких не буде. Вітаю. Олена Михайловська, Хмельницький обласний художній музей, про який трошки мова йшла. Фактично, впродовж всього існування Українського культурного фонду, в громадськості культурній, як мінімум, виникає багато обговорень з приводу експертів. І обговорення стосується того, чи, можливо, потрібно вводити сертифікацію, можливо, проводити якісь методичні там, да, загальні якісь там навчання і так далі, тому що у грантоотримувачів іноді є багато питань, коли вони отримують експертні висновки. Тобто навіть по експертних висновках іноді складається враження, що, можливо, фахівець вузької спеціалізації, тобто ніхто не говорить, що низької, можливо, вузької. І, можливо, саме такі явища, як культурний менеджмент, не всім відомий, що це, як ведеться проєкт і так далі. Тому що має і чи щось планує Український культурний фонд щодо цього діяти наступного року? Дякую. Дуже цікаве питання, насправді. Питання до експертів є і завжди буде, тому що, по-перше, як і сторона експертів, так і сторона заявників завжди суб'єктивна. Тобто немає в цьому плані істини. Щодо якості експертів. Дивіться, справа в тому, що Український культурний фонд вибирає експертів з людей, які подаються на експерти. Коли до нас звертаються якісь серйозні спеціалісти в тій чи іншій галузі і жаліються на експертів, і ми їм пропонуємо йти до нас експертами, вони кажуть, та ми в цьому не зацікавлені, тому що ми тоді ж не зможемо подаватися на ваші гранти. Тобто більшості експертів не цікаво працювати експертами, тому що в них тоді буде конфлікт інтересів, і вони не зможуть подаватися на гранти. Тому в першу чергу, якщо ви хочете, щоб підвищувався рівень експертів, потрібно подаватися на експерти. Тобто пропонувати людей, які мають авторитет в вашому середовищі, яким ви довіряєте, і тоді ми їх візьмемо експертами. Просто ми не можемо, так, ми би хотіли, наприклад, взяти експертами Балаяна, але Балаян не хоче йти до нас експертами. Ви повинні це теж розуміти, це є така дилема. Щодо підвищення кваліфікації експертів, ми постійно над цим працюємо. Ми в тому числі розробляємо програми, розробляємо онлайн-курси, співпрацюємо з різними організаціями, які для нас розробляють курси підвищення кваліфікації експертів. В минулому році Український католицький університет виграв грант від організації «Відродження» саме на розробку програми підвищення кваліфікації експертів Українського культурного фонду. Тобто в цьому плані робота ведеться. В цьому році ми будемо дуже прискіпливо відноситися саме до відбору експертів в експертні ради. Ми хочемо, можливо, зменшити кількість експертів, але підвищити їхню якість. А головне, що ви повинні розуміти, що так, можливо, є галузі, в яких дуже мало спеціалістів. І ми вимушені підключати експертів з суміжних галузей. І десь, звичайно, виникають ці моменти, коли спеціаліст якийсь вузький, немає спеціаліста з якоїсь вузької теми, з вузької галузі. І ми вимушені підключати експертів суміжних. Тому єдине в цьому, ми теж вас просимо в цьому плані, спілкуйтеся з такими людьми. Якщо ви бачите, що, наприклад,
експертиза в якійсь там нішевій сфері вимагає бажати кращого. Це, звичайно, поодинокі насправді випадки. Більшість наших експертів є достатньо цілком кваліфікованими, але ви можете пропонувати своїх експертів, дійсно, яких ви вважаєте спеціалістами, авторитетами і так далі. Ми будемо з ними співпрацювати. Ми ж тільки за. Доброго дня. Ольга Кульбака, Національний музей-заповідник українського авторства. У мене питання по грантовій програмі «Культура в часи кризи». От, чи планується ще наступного року така програма, чи буде ще Український культурний фонд підтримувати всі інституції в рамках цієї грантової програми? І наступне питання з цього ж самого приводу по звітуванню ще за, ну, за реалізацію програми минулого року. От нам і досі не закрили акт звірки проєкту, ще заявка наша, ну, не пройшла, ну, на етапі моніторингової анкети і все. Які терміни взагалі перевірки звітності? І це перше питання по цьому, і прив'язка до цього ж самого питання. Я думаю, що всім моїм колегам також виникає незручність при реалізації інших проєктів, те, що кошти надходять трьома траншами. От зараз ми є вашими грантоотримувачами по програмі «Знакові події». У нас був симпозіум, який приурочений до 30-річчя незалежності. Відповідно, сума є грантова в районі 1 мільйона гривень. Симпозіум вже ми провели. Тобто якісь витрати ми понесли, оплатили з першого траншу, якісь з другого, але виходить, що Український культурний фонд, ну, стимулює нас, скажімо так, не зовсім правильно проводити різні заходи, оскільки там виникають якісь зобов'язання перед іншими установами, які ми там винні і повинні, ну, вони нам надають послуги, які ми, на жаль, не можемо оплатити через те, що в нас брак фінансування. Наскільки я розумію, третій транш ми отримаємо після того, як прозвітуємося. І якщо будуть такі проблеми з звітуванням, як з культурою часи кризи, який вже рік, ну, майже рік у нас не пройшла перевірку звітність, то дуже дякую. Так, я там декілька питань в одному питанні. Буду відповідати поступово щодо інституційної підтримки. Це рішення приймається не Українським культурним фондом, це рішення приймається відповідним міністерством і затверджується Верховною Радою. Тобто буде виділено на це кошти, буде така програма, не буде виділено таких коштів, такої програми не буде. Тобто це йде програма, яка йде понад бюджетом Українського культурного фонду. Тобто саме в цій сфері ми ніяк не регулюємо, не подаємо і так далі. Це вирішується вже відповідними органами. Щодо звітування. В цьому році так, трошки було затягнуто звітування. Ми робимо все можливе, щоб виправити цю ситуацію. І, скажімо так, в наступному році ми зробимо все, щоб ніяких затримок ні на етапах переговорних процедур, підписання договорів, звітування не було. Тобто ви ж теж розумієте, що в нас теж трошки пройшла зміна складу, з'явилось багато нових людей, є якісь певні моменти. Щодо інституційної підтримки, її звітування, там теж є свої особливості. Вони не стосуються звітування по іншим програмам, яке вже зараз активно проходить. Тому я думаю, що зі звітуванням по всім іншим програмам, крім інституційної підтримки, в цьому році немає ніяких затримок. Всі програми 2021 року ми приймаємо звітність відповідно до договорів і виплачуємо фінальні транші. Щодо траншів, насправді це ми є державною установою і є вимоги Міністерства фінансів. Тобто ми не можемо виплачувати третій транш раніше звітування, тому що ми не маємо гарантії, що всі вимоги договору будуть виконані в цілому, без порушень і так далі. Тобто фінальний транш – це є певним запобіжником для держави в тому, що заявник виконає всі свої зобов'язання, які він взяв відповідно до договору. Тому може бути питання про кількість, про скорочення траншів, можна вирішувати питання про те, щоб перший чи другий транш надати раніше, якщо у заявника є така потреба, ми, якщо це обґрунтовано, йдемо на зустріч в цих питаннях. Щодо фінального траншу, то, на жаль, це вимога бюджетного законодавства, і ми, ну, і він буде. Тобто третій транш буде завжди виплачуватися тільки після завершення звітності. На жаль, по-іншому ми не можемо.
А можна у мене маленьке уточнення стосовно цього, бо є, наприклад, Біловодський краєзнавчий музей в Луганській області, який працює в рамках програми «Культура, туризм, регіони», і вони безпосередньо реалізують проєкт від відділу культури Біловодської селищної ради, яка казначейство каже, що ми не можемо реєструвати договори на ті гроші, які не зайшли до нашого на рахунок. Це про третій транш. Ну, тобто, фактично, у вас в УКФ є вимога про те, що третій транш надається після звітування, а тепер без цих коштів проєкт реалізувати неможливо. Жодне казначейство договір не зареєструє без підтвердження на рахунках. Без довідки. Тобто, розумієте, що тепер із цього транша виходить питання, що проєкт може взагалі не відбутися. Тільки запобіжником бути те, що десь буде неправильно ще зроблено, вибачте, для цього запобіжником є звіт аудитора незалежного. І я, як керівник, несу відповідальність підписуючи, що я знаю, що я порушую, я буду зобов'язаний повернути кошти. Це у вас прописано в договорі. Тобто, дивіться, ви аргументуєте тим, що у вас є вимоги вашого органу, який вас контролює. У нас теж є вимоги органів, які, скажімо так, в фінансовій сфері нас контролюють. Це Державне казначейство, Міністерство фінансів України. І, ну, така ситуація. Ми йдемо деколи на зустрічі, ми при звітуванні приймаємо гарантійні листи від заявників. Тобто ми намагаємося війти в ситуацію насправді, але, ну, це вимога законодавства, ми її порушувати не маємо права. Але окей, якщо є така ситуація, яка склалася, і вона пов'язана не з одиночним випадком з Біловодським краєзнавчим музеєм, а практично з кожним з музеїв, які працюють через казначейство. Як може вирішитися ця ситуація? Ми ж розуміємо, що ми можемо просто не реалізувати проекти, знизити довіру до Українського культурного фонду з боку музею, бо, ну, потім піде зворотня хвиля, і музеї можуть просто відмовлятися на наступний рік брати в цьому участь. І найголовніше, це пригальмується взагалі питання фінансування музеїв, зважаючи на негативний досвід. Можливо, просто Українському культурному фонду доречніше підняти це питання перед казначейством і Мінфіном? Ми не просимо внести зміни для усіх закладів, які фінансуються. А для цих? Ну, просто от зрозумійте, стоїть питання тендеру по меблям. Казначейство я не можу оголосити тендер без коштів. Нема меблів, немає експозиції. Нема експозиції, нема реалізації проєкту. На даний момент державний сектор, який, скажімо так, в якого є ці проблеми, в даний момент становиться 7% гранту заявників Українського культурного фонду. Це перший момент. Другий момент – ми ще раз говоримо, що тут не тільки питання в казначействі, а в питання в тому, що це запобіжник того, що заявник виконає взяті на себе повноваження. Якщо ми виплатимо кошти до звітування, у нас немає ніякої гарантії, ми повиснемо в величезній кількості судових справ щодо повернення коштів за, скажімо так, недобросовісне виконання договору. І такі прецеденти є, і єдиний запобіжник, який є в Українському культурному фонду, це фінальний транш, який ми виплачуємо тільки після того, коли всі пункти договору були виконані. Так, а як бути в цій ситуації? Я кажу, що ми йдемо на зустріч, ми беремо гарантійні листи щодо виконання тих позиції, які ж не змогли використати. Насправді, фінальний транш – це зазвичай дуже рідко більше, ніж 20% всього проєкту. Тобто 80% можливо потрібно просто так планувати свою діяльність, щоб витрати, які пов'язані з тендерами, які пов'язані з закупівлею якихось речей, які потрібно узгоджувати, прописувати в плані своєї роботи не в кінці, а можливо на початку або в середині, щоб вони попали в ті витрати, які оплачуються першим і другим фондом. Так тут питання навіть... Транші вираховуються відповідно до вашого плану роботи. Тобто ви робите план, під цей план ви робите кошторис, і відповідно до того, як у вас там помісячно по виконанню розписані суми, вираховуються ваші транші. Якщо у вас є такі проблеми,
просто переносьте такі витрати не на кінець, не на кінець програми, переносьте на початок, на середину, щоб у вас була змога їх оплатити з першого і другого траншу. А на третій транш виносьте ті витрати, які, скажімо так, немає, ну, немає потреби узгоджувати. Тут питання не в грошах, тут питання в тому, що для того, аби отримати ось третій транш, потрібно надати аудиторський звіт. Аудиторський звіт може бути отриманий після того, як аудитор отримає весь пакет документів з усіма договорами, які зареєстровані казначейством. Казначейство не може зареєструвати ці договори, поки в них на рахунку не буде грошей третього траншу. Ну, на жаль, поки що ця ситуація, ну, ми поки що не бачимо її вирішення. Щодо, скажімо так, я вас послухав, вислухайте мене. Щодо перемовин з державним казначейством і з Міністерством фінансів, це просто дуже, дуже складні перемови. Ми вже понад рік ведемо перемовини щодо того, щоб була можливість фінансувати проекти протягом двох бюджетних років. Навіть є вже відповідні зміни в постанову Кабінету міністрів, де нам дозволили фінансувати в межах двох бюджетних років. Але незважаючи на це, ми до цих пір не можемо фінансувати такі проекти. Вони всі гальмуються державним казначейством і Міністерством фінансів. Тому такі питання не вирішуються там за місяць, за два, за три і, можливо, навіть не за рік. Тому якщо вони і будуть, тобто якщо ми навіть будемо піднімати ці питання, ну це не буде на наступний 2022 грантовий рік. Ну, у цьому випадку я вірно розумію, що може бути вирішення цього питання в індивідуальному порядку. Тобто ми завжди йдемо на зустріч нашим заявникам. Ми зацікавлені в тому, щоб проекти реалізовувалися, щоб в Україні було більше реалізовано якісних культурних продуктів, щоб культура розвивалася. І тому завжди, якщо до нас звертаються заявники, і хто з нами працював, це знає, в 90% випадків ми йдемо на зустріч нашим заявникам. Але є питання, які не вирішуються в межах нашої компетенції, але ми в межах нашого досвіду можемо підказати шляхи, як це можна, наприклад, вийти в той чи іншої ситуації. У нас є менеджери, з менеджерами можна спілкуватися, і якщо є можливість вирішити ситуацію, повірте, ми вам допоможемо і вирішимо цю ситуацію. Але, кажу, є питання, які не в межах нашої компетенції. Національний науково-дослідний реставраційний центр України, генеральний директор Стрільникова Світлана. Я повністю підтримую ці тези, які зараз висловлює мої колеги. Але скажіть, будь ласка, на цей рік ви офіційно, Український культурний фонд, говорив про те, що буде 90% фінансування по першому траншу. Це не сталося. І я зараз теж можу сказати про те, що є тендерні процедури, які ми змінити не можемо, і ці кошти, які приходять, і реалізувати проєкт практично неможливо. Тобто тут потрібно вирішувати це питання, оскільки є дуже велика проблема порушення нас, як бюджетних закладів, по відношенню до закупівель, до проведення тендерної процедури. І друге питання, з яким, мабуть, це пов'язано і фінансування. Якщо захід проводиться на території іншої установи, саме музейного закладу, вхід на цей захід має бути безкоштовним. В зв'язку з тим, що музею ми не можемо проплатити, де відбувається, наприклад, у нас зараз виставка по Українському культурному фонду, ми не можемо проплатити суму, яка передбачається за проведення цього заходу, музей виставляє вартість вхідного квитка. От як бути в цій ситуації? Щодо транші, дивіться, в даному випадку ми теж працюємо над цією ситуацією. Вже останні дві програми, які реалізовувалися в цьому році, це по знаковим подіям і по кінопроекту, вони йдуть двома траншами. Тобто перший основний і другий вже фінальний. Тобто це неправда, що ми нікого не чуємо і не йдемо на зустріч, це перше. По-друге, в індивідуальному порядку, якщо до нас звертаються заявники, і вони нормально аргументують причини, чому їм потрібно, наприклад, отримати другий транш раніше, якщо є така можливість, тому що ми ж розуміємо, що
бюджетні виплати, вони фактично плануються за рік. І ми, наприклад, не завжди можемо піти на зустріч в даній ситуації, тому що ми є в основному бюджетною державною установою, і є певні правила бюджетного законодавства. Але якщо є у нас така можливість, ми завжди йдемо на зустріч і виплачуємо, наприклад, другий транш раніше, ніж це заплановано відповідно до договору. Тобто в цьому плані це неправда, що ми не йдемо на зустріч, ми йдемо на зустріч. Щодо оренди, ми розуміємо, що державні і комунальні підприємства не можуть надавати зали в оренду. Але є інші варіанти, і є багато заявників, які з вами можуть поділитися досвідом, як вони це роблять. Це послуги з організації заходів, це, скажімо, робота з ФОПами, які займаються пошуком, ну, допомогою саме в заходах і так далі. Виходи є, якщо вас конкретно цікавить той чи інший варіант, звертайтеся до наших менеджерів, і я думаю, що вас проконсультують, тобто безвихідних ситуацій не існує, і завжди можна знайти вихід. Тобто, і якщо ви не знаєте, як це зробити, то завжди знайдуться ті заявники, які працювали з Українським культурним фондом, які вам підкажуть, як знайти вихід в тій чи іншій ситуації. Пане Дмитро, я перепрошую, тут підказку зробили залу. Виходу немає, є схеми. Ну, дивіться. Тут це не проблема Українського культурного фонду. Ну хай доб'ються комунальні заходи того, щоб їм дозволили здавати зали в оренду, і проблеми цієї не буде. Я перепрошую. Не ми ж ті схеми придумували, і не ми є заручником цієї ситуації. Ми просто є заручником цієї ситуації. Я перепрошую, директорка Національного історичного музею імені Яворницького, Піщанська Юлія. Розумієте, ви бюджетна установа, ми тут всі бюджетні установи, незалежно від форм власності, але було б цікаво співпрацювати між бюджетними установами за прозорими алгоритмами, а не за схемами. Розумієте? Бо якщо ми обидві установи знаходимося в певних умовах, які треба вирішувати завдяки зрозумілим правилам, то на що ми будемо вигадувати якісь ФОПи, якісь додаткові громадські організації тощо, тільки для того, щоб задовольнити своєю роботою Український фонд, який теж в таких же умовах. Тобто давайте тоді разом виходити до Міністерства фінансів, до казначейств, до цих всіх структур для того, щоб ця співпраця була окремо прописана таким чином, щоб нам не приходилось би займатися, вибачте, творчістю, бо фінансовою, да, а не своєю роботою. Ми ж не розвиваємо зараз галузь культури, ми зараз розвиваємо фінансові скіли директорів музеїв, які беруть участь в таких проєктах. Вибачте. Дякую. Я цілком згодний, давайте організовувати. Тобто, ви ж розумієте, що якщо цим буде тільки ініціатором Український культурний фонд цих змін, ми насправді є ініціаторами багатьох змін. Тобто завдяки ініціативі Українського культурного фонду взагалі з'явився в нашому законодавстві такий термін як грант. Але це ж місія раніше Українського культурного фонду. Ми над цим постійно працюємо, але без вас ми ці питання не вирішимо. Нам спускається так само, як і вам, як і будь-якій бюджетній установі, недопустимі витрати, які ми не можемо фінансувати за кошти грантів.
Тобто ми постійно працюємо над тим, щоб змінювати це. І це змінюється. Але давайте будемо організовуватися. Окей, ми тільки за. Тоді ми всі розуміємо, що ви є представником Українського культурного фонду, і ви говорите про те, що готові так. долучитися до круглого столу, який ми готові організувати спільними зусиллями, аби випрацювати певний документ, який спільно вже продвигати в ті зони, які нам здаються... ну, не відкритими до цих змін. Окей, я беру цю відповідальність на себе. Найближчим часом я звернусь до Українського культурного фонду і до всіх музеїв, які в цьому році приймають участь і планують в наступних роках приймати участь. І ми тоді спільно будемо вирішувати ці питання, а не поглиблювати схеми. Я згоден. Ми теж в цьому зацікавлені. Тому добре. Що чим менше буде цих речей, тим будуть простіше наші домовленості, тим нам простіше буде приймати ці всі звітності. Тобто ми не зацікавлені в тому, просто я по вашому тону почув, що ви нас звинувачите, що ми в цьому зацікавлені. Ні, ми в цьому не зацікавлені. Чим менше буде схеми, чим більше буде відкритості, тим, окей, тим краще буде нам всім. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, Євгенія Слизюк, музей «Квартира Павла Тичини». Ми плануємо в наступному році подаватися разом з нашими колегами, робити проєкт. Ми хочемо робити проєкт на базі нашого музею і хочемо просити гроші там, на друковану продукцію і на піар. Захід, який буде відбуватися для відвідувача, має бути безкоштовним чи коштовним. Я знаю, що ми маємо заявити певну кількість людей, які мають відвідати цей захід і побачити його, там, наприклад, у соцмережах. Тобто, як нам бути в цьому плані? Ми можемо брати гроші за квиток чи не можемо брати гроші за квиток? Дивіться, в принципі, по правилам Українського культурного фонду, усі заходи, які фінансуються за кошти Українського культурного фонду, всі заходи мають бути безкоштовними, продукти, які виробляються, мають бути безкоштовними. Але ніхто не відкидає таку можливість, як реінвестиції. Тобто, ви можете продавати квитки, але кошти, вилучені за ці квитки, мають йти на реалізацію саме цього проєкту. Тобто якихось активностей, які так чи інакше пов'язані з цим проєктом. Наприклад, ви можете використовувати квитки, наприклад, для комунікаційної кампанії, для виробництва якихось продуктів, але в межах саме оцієї заявки, яку ви подали. Секундочку, тільки остання думка. От якщо по нашому конкретному випадку, ми провели симпозіум і встановили на все життя скульптури на території музею, протягом якого часу ми повинні кошти ці за відвідування музею вкладати в реінвестиції, якщо вони в нас будуть стояти ще на протязі 100 років. І... Да. Дивіться, у нас є договір. У цього договора є свій строк. В межах цього строку, цього договору, всі активності так чи інакше пов'язані з тим, що фінансував Український культурний фонд, мають бути безкоштовними в межах строку дії нашого договору. Після того, як був підписаний акт виконаних робіт, вже фактично ви вже працюєте з цією виставкою в межах вже тієї установи, якою ви є, і в межах тих правил. Може бути все, кожен конкретний випадок треба вирішувати окремо, це, ну, конкретних випадків може бути дуже багато. Окей, пане Дмитро, дякую. Дякую всім, хто задавав запитання і коментарі. Давайте домовимося про те, що найближчим часом кожен, хто має додаткові питання, уточнення, пропозиції до Українського культурного фонду в рамках цьогорічного грантового сезону або планів на майбутнє, ми всі консолідуємо зусилля, зустрінемося найближчим часом в форматі круглого столу, випрацюємо спільний документ, які потім спільно будемо просувати. Ще раз хочу нагадати, що будь-яка дискусія – це не предмет для сварки, а це предмет для вирішення напрацювання конструктиву. Дякую за підказку. Дякую вам, пане Дмитро. Дякую всім.